На часі перші вікна цього дня вітаю вас. Заблокований Крим. Активісти та кримські татари від учора не дозволяють вантажівкам ввозити товар на окупований півострів. Один з ініціаторів акції, лідер Меджлісу Рефат Чубаров, пояснює, підприємці годують бандитів у Криму за сірими схемами, тож таку облогу мали офіційно оголосити вже давно. Перекрито всі три напрямки в анексований Крим через Чонгар, Каланчак і Чаплинку. Жодна фура від початку акції до Криму не потрапила. Безперешкодно перетнути кордон дозволяють лише громадському транспорту і легковикам. Ось це відео з безпілотника відзняли херсонські колеги. На ньому видно, що за півтори доби облоги біля пункту перепуску утворилися кілометрові черги. Активісти називають свою акцію безтерміновою, тож найближчим часом українські харчі та інші товари до півострова не доїдуть. Наші кореспонденти побували одразу в кількох перепускних пунктах, і ось що вони побачили. На другу добу блокади окупованого півострова ситуація біля Чонгару залишається без змін. Через блокпости тут пропускають лише легковики та пасажирські автобуси. Щоправда, вантажівки, напевно, вже й забули сюди дорогу. Востаннє їх тут бачили ще позавчора. Єдиний виняток – ось ця із 20 тоннами картоплі, яку везли до окупованого Криму. Городина залишиться тут, бо власник вантажу, кримський татарин, вирішив таким чином підтримати акцію своїх земляків та нагодувати активістів. Вони сказали, ми не будемо йти про рішення народу проти своїх, там проти власного народу, і тому от вчинили таким чином. Власник картоплі, кримець Іскандер, ховає обличчя. Побоюється, йому буде складно повернутися на півострів. Про своє рішення залишити вантаж землякам ані трохи не шкодує. До того ж, місцевий бізнесмен, дізнавшись про такий вчинок, пообіцяв частково відшкодувати збитки. Ну, сказали, ну, ти чуть оплатиш пол собістоїмості, ми вторую подарок, якби. Ну, от, виходить, одну так, втору подарок. Учасники блокади називають це кримським майданом. Незабаром тут з'явиться наметове містечко та польова кухня. А від учора вже працює єдиний штаб координації блокади. Там заявили, мають інформацію, що на кордон із Кримом прибувають машини із бойовиками окупаційної самооборони. Вони підійшли к Чонгару з тої сторони. Ще раз повторюсь, активізації ніякої немає. Все знаходиться в повищеній готовності з нашої сторони, тому ми готові к любому розвитку ситуації. А про те, що відбувається на ще одному пункті пропуску на кордоні із Кримом у Каланчаку, розповість моя колега Ірина Заїка. Ми перебуваємо поблизу прикордонного пункту Каланчак. Сюди на підтримку акції з'їхалось близько сотні активістів. Люди живим ланцюгом перекривають трасу і перевіряють ваговози та автобуси, що прямують через кордон в обидва боки. До Криму жодних вантажівок не пропускають. Зелене світло лише для тих, хто порожнім повертається в Україну. Добрий день. Героям слава. Що везе? Воздух. Покажіть, будь ласка. Що ж оттуда везти? А що везли туди? Картошка. Якщо не секрет. Картошка. Картошечка? Да. Ну, вже можете картошечку їм не возити. Вже вони хай ракушничок жують. Щасливої дороги. Трошки пізно. Нічого. Пустий. А пустих ми пропускаємо. Ми тут будемо до тих пор, поки не доб'ємося своєї цілі. Поки блокада не буде осуществлена на офіційному рівні. На самому пункті перепуску становище і досі напружене. Рух блокують 300 активістів, зокрема і кримські татари. Ось ця довжелезна черга вантажівок розтягнулась на 3 кілометри. 115 ваговозів вже кілька діб чекають тут на митне оформлення. Водії обурюються, що через блокування взагалі тепер не зможуть потрапити до окупованого півострова. Ми будемо стояти, точно так же вони стоять і ми будемо стояти. Що нам робити? Там сидять наші співвітчизники з 29 січня. В застінках ФСБ, там кожного дня в наших домах обшуки, там пропадають молоді люди, як ви, водій, шановний, деяких ми знаходимо мертвими. Ваші хазяєва кормять окупантів, вони посилюють російську армію. Цього не буде. За порядком слідкують правоохоронці та спецпідрозділ «Херсон». За 5 кілометрів до пункту перепуску «Каланчак» з'явився стоп-контроль і наряд дорожньо-патрульної служби. Активісти розбили табір. Майже 30 хур вже розвернули, але більшість і далі стоїть. Переважно це ті, хто вже оформив митні декларації і не хоче втрачати свої гроші. Хазяїн автомобіля сказали стоять, а водителі стоять. От і все. Понимаете? У них есть документы. 9 тысяч гривен они заплатили за брокерами, что оформили документы. Брокеры отказываются это 9 тысяч гривен возвращать. Что нам делать? Здесь идет война, а тут же официально торгуют, но это, ну, я считаю, неправильно. И поэтому сделано было такое, чтобы
стать сделать бессрочным до тех пор, пока просто не прекратится, пока не выйдут Россия. Раз, коль идет такое, пока Россия не выведет войска с Крыма, эта акция не прекратится. Акцию на підтримку блокади Криму провели сьогодні громадські активісти на кордоні з Придністров'ям. Що відбувалося на Одещині, знає моя колега Юлія Фанасьєва. На кордоні з Придністров'ям біля пункту пропуску Кучургани понад півсотні активістів влаштували акцію в підтримку блокади Криму. Серед основних вимог – припинити репресії кримських татар та підтримати українців, що й досі мешкають в Придністров'ї. Якщо в Криму зараз удасться ця блокировка, то вторым шагом мы должны заблокировать те пункты пропуска, которые идут через Приднестровье. Пусть они едут через Паланку, где есть первый пункт молдавский. І Молдова пусть уже відрегулює взаємовідносини далі. Багатотонні вантажівки не їдуть до пункту пропуску, а розвертаються або до Лиманського, або взагалі залишаються ось тут, у кількох метрах від самого пункту пропуску. Поїдете далі? Куди поїдете? Активістів, що вимагають блокади Криму та Придністров'я, місцеві мешканці не підтримують, бо живуть здебільшого за рахунок торгівлі з невизнаною республікою. Натомість вони вимагають поновити транзит акцизних товарів через Кучургани. Зачем її прикривати? Люди повинні торгувати всі, працювати. Причому тут ми в Придністров'ї? За дві години акції жодна фура так і не проїхала через пункт пропуску. Активісти обіцяють, якщо їх не почують, діятимуть радикальніше. Вони зберуть масу люду та влаштують безстрокову акцію протесту. Юлія Фанасьєва, Ірина Заїка, Андрій Почтів, програма «Вікна» СТБ.